Модуль BAS-Agro ERP допомагає агрохолдингам, підприємствам АПК та зернотрейдерам оперативно відслідковувати власну діяльність та аналізувати її результати. Модуль складається з декількох підсистем. Перше – планування виробництва, технологічні карти полів, прив'язка техніки до певних видів робіт, планування витрат та доходів у розрізі ділянок або ж полів. Другий модуль – облік робіт та послуг, деталізований аналіз транспортних затрат, облік виконаних ремонтних та транспортних робіт, в тому числі тих, які продаються на сторону, деталізація даних по робітникам. Взаєморозрахунки з пайовиками, облік власних та орендованих ділянок, виплата паїв в натуральному або сумовому виразі. А ваше керівництво зможе на основі цих модулів формувати власні бюджети витрат або прибутки в розрізі полів, підрозділів або навіть культур. Замовляйте безкоштовну демо-версію на нашому сайті.